Вітаю всіх глядачів, кого цікавить тема вирощення винограду. У цьому відео виноградарка Мирослава Петрівна Романюк демонструватиме, як здійснити посадку виноградних черенків у шкілку. Надіємось, що травнева погода сприятиме робочому процесу. Для вирощування саджанців у шкілці рядки готую завчасно. Нарізані рядки розсипаю комплексне добриво. І засипаю перегній. Формую посадкову грядку шириною 60 см. Проливаю теплою водою. Оприскую розчином Байкалу, щоб швидше розвивалась ґрунтова мікрофлора. Установлюю стрічку крапельного зрошення і застелюю підготовлену грядку чорною поліетиленовою плівкою. Краї пригортаю ґрунтом. Чубуки підготовлені відповідним чином, прокільчовані до стадії каліусу, занурюю у сметаноподібну болтанку, що складається з частини коров'яку, двох частин глини і води. Це сприяє кращому прилипанню ґрунту, тобто контакту чубука із ґрунтом. Металевим штарем протикаю плівку і встановлюю чубуки на глибину від 5 до 10 см. Схема садіння рядкова. 8-10 см між черенками в ряду і 30-40 між рядками. Щоб ґрунт заповнив порожнини навколо черенків, проводжу полив зверху. Захист від хвороб і шкідників починаю проводити із середини травня, від фази 2-3 листків. По мірі росту підв'язую пагони і здійснюю зелені операції. Викопую шкілку всередині жовтня.